Нептун. Цей ракетний протикорабельний комплекс вже встиг стати легендарним. Чому? Я думаю, всі знають. Ну, якщо ви якимось чином не в курсах, то саме цей протикорабельний комплекс потопив руснявий флагман «Москва». Після цього відношення до цієї ракети змінилося кардинально. Але взагалі, де взялася ця ракета? Цю ракету розробило київське конструкторське бюро «Луч» на базі совкової ракети Х-35. Але ракета «Нептун» більше за Х-35 і більше походить на американський гарпун. Ракета є крила та летить на дозвуковій швидкості. Головною особливістю ракети є те, що вона летить на наднизькій висоті. До того ж, вона зберігає можливість до маневрування протягом всього польоту. Враховуючи всі ці фактори, а також те, що Земля кругла, якщо хтось не знав, звичайно, виявлення ракети ворожим кораблем відбувається занадто пізно. Саме через цю особливість двома такими ракетами і був потоплений ракетний крейсер «Москва». На даний момент дальність ракети «Нептун» сягає близько 280 кілометрів, але ведуться роботи по збільшенню цього параметру до 1000 кілометрів. Також на даний момент вже є можливість запуску цієї ракети не тільки з землі, а й з корабля. На новому українсько-турецькому корветі «Іван Мазепа» така можливість вже присутня. Також ведеться розробка авіаційного варіанту цієї ракети. Також, оскільки ця ракета все ж таки є аналогом гарпуна, а гарпун має варіацію для підводних човнів, є можливість того, що «Нептун» також матиме таку варіацію. А оскільки «Нептун» дешевший за гарпун, ми в перспективі зможемо досить успішно продавати його за кордон. Стосовно ціни цієї ракети або комплексу, ще точно ціна не ясна, тому щоб не вводити вас в оману, я цей пункт пропущу. Але у підсумку можна сказати, що «Нептун» є одним з еталонних зразків української зброї. По-перше, тому що він досить таки технологічний, а це важливо, оскільки не так багато країн у світі, які можуть виготовляти такі вироби. По-друге, він перевірений на практиці, що теж додає йому багато балів. Ну і по-третє, він дешевший за свої аналоги, що також має важливе значення, особливо для його продажу. Ну і по-четверте, переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Також підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Discord-сервері ти зможеш отримати військове звання.